Ні, вона писані одній дівчині. Ну, отак от. Ніч без свого тепла і погляд холодної тиші. Ти безсоромно втекла, забравши закохані вірші. І тіло не мов би поряд, а душу твою забирають. Серцем необхідний догляд або два білети до раю. Ніч у тенетах системи і замість повітря тут дим. Не знаємо досі, де ми, але розуміємо, з ким. Усюди темні провулки, холодні колючі дроти нам хочуть зв'язати руки, стулити кохані роти. На їхньому боці є час, у нас же таємні думки. І нехай цілий світ проти нас, але в цьому світі є ми. Чи зможеш ти бути зі мною, разом ходити по краю? Наше життя стане грою, хто скаже першим «кохаю»? Хто першим крикне «до біса»? Меседж зітре в телефоні. Хто не задвине завісу та не відпустить долоні? Хто не забуде тих слів? З ними лягали до ліжка ніжних закоханих снів. Зранку розбудить усмішка. Зрада програє одразу. Ревність лежатиме в комі. Гордість породить відразу. Люба, чекай мене вдома. Стріляй за душі, і ніякі ворожки не магніти не притягнуть моєї душі. Ти не снишся мені у вісні, не про тебе думки увесь час. Романтичні вірші та пісні пише серце, на жаль, не про нас. Я не хочу нічних розмов, в нашій чаші розмові пусто. Ані вперше, ні вдруге, ні знов. Ти не станеш моєю Мегусто. Буде гірко, та не на весіллі, тож намазуй на хліб гірчицю, умикай врятувати Вілі і стирай з телефону кицю. Так, да, отак.